Хреститель Іоанн хрестив людей в Йордані. Тоді покаяння було публічним. Люди заходили у воду і кричали «Я грішний і недостойний» і казали, чим вони згрішили. На загал просили прощення у Господа. Іоанн, приймаючи в них це покаяння, занурював їх у води Йордана, щоб вода омила наслідки гріхів і беззаконня. Тому і мав він іще одне найменування. Звали його Іоанн, але в народі його називали хрестителем, бо він їх хрестив. І ось коли іудеї питали у нього, кажуть, ну ти, мабуть, і є той довгоочікуваний спаситель світу. Чи це не ти, цар юдейський, який прийшов спасти нас? Що каже Іоанн? Він каже, я хрещу вас водою, але за мною іде сильніший від мене, якому я недостойний, схилившись або нахилившись, розв'язати ремені на його сандалях. Іоанн Хреститель готував його до зустрічі з Господом. Він так і казав, покайтеся, бо наблизилося Царство Боже. І ось, досягши 30-річного віку, приходить Христос до свого предтечі Іоанна. Приходить для того, аби виконати святу волю Божу і охреститися в Йордані. І Христос входить в води Йордана. Іоанн його охрещує. І в цю мить, свідчить нам Євангеліє, відкрилися врата небесні, які заключені, тобто закриті були з часів гріхопадіння людей. І з неба Бог Отець спослав на Ісуса Христа Духа Святого у вигляді голуба. І ось лунає голос з небес. Цей є Син мій возлюблений, каже Бог, в якому моє благовоління, тобто в якому моя блага воля. І ось після хрещення Христос виходить з вод Йордана і йде в пустелю на 40-денний піст. Після посту він знову повертається на Йордан. Іоанн каже ученикам своїм, це є Агнець Божий, жертва божественна, який бере на себе гріхи світу цього. Тоді апостол Андрій та апостол Іван йдуть за Христом. Ось цю подію хрещення Господнього церква ще називає богоявленням. Чому? Бо Бог відкривається людям у трьох іпостасіях. Бог Отець, голос якого лунає з неба, що це є Син мій возлюблений. Син Божий наш Господь Ісус Христос, який стоїть у водах Йордана заради нас, людей, ради нашого спасіння, і Бог Дух Святий, який у вигляді голуба від Отця сходить до Сина з небес до Йордану. Відкривається повнота Божества, відкривається Бог у Тройці, Отець, Син і Дух Святий. Тому цю подію ми ще називаємо Богоявленням. Богоявлення в народі часто називають водохреща. У Кременчуці з нагоди свята існує чимало традицій. З 1992 року духовенство і віряни від собору хресною ходою вирушають на берег Дніпра для великого водосвяття. Вода – це дар від Бога, вона має велику силу в зціленні душі і тіла. Ми інколи знаходимо виправдання, у нас немає часу, мені треба швиденько, я побіжу, освячу водичку, ти біжиш в церкву, так освяти й мені. Але це лише один елемент або одна частинка від того великого дару, який Бог пропонує. От Бог дає людині шанс. Ти йди, іди туди, де частина неба на землі. Іди в дім Божий. От там тобі даровано буде спасіння. Там ти і почуєш, там ти і побачиш, там ти і отримаєш, там ти збагатися і цей дар принесеш до своїх. Або на місце праці, або на місце житла. Але поділися цим даром з ближнім. І допоможеш йому спастися. 5 січня у надвечір'я Богоявлення воду освячуватимуть у храмі та на подвір'ї храму. 6 січня – урочисте богослужіння з 8 години ранку, після нього велике водосвяття в храмі і на подвір'ї. І о 12:30 хресною ходою усі вирушають на берег Дніпра. Велике водосвяття відбудеться о 13 годині в районі річкового вокзалу. Святкуємо з більшістю християн світу. Анна Мащенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.